Півроку волинські правоохоронці пильнували за 24-річною сутенеркою, збирали докази проти зловмисниці і нарешті таки затримали її. Як виявилось, молода жінка організувала схему проституції не лише на Волині, а й на Рівненщині. Влаштовувала зустрічі жінок із потенційними клієнтами у приміщеннях місцевих отелів. Відомо, що одна з дівчат, втягнених у проституцію, навіть виявилась неповнолітньою. У затриманої провели 3 санкціоновані обшуки, під час яких вилучили пневматичну зброю, мобільні телефони, банківські картки та гроші від сутенерського ремесла. Тепер їй загрожує до 10 років за ґратами.